Вітаю вас, друзі. Як завжди цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. Один з головних ієрархів Православної церкви України, владика Євстраті Зоря, речник Православної церкви України і митрополит Білоцерківський. Правильно сказав, не, не переплутав. Абсолютно я просто тільки за три хвилини до ефіру все ще раз перепитав, то ви не думайте, що я такий розумний. Просто хоч запам'ятав, що сказав Владика. Дякую дуже, що ви знайшли час до нас завітати. <ганіка> багато що про прова що хотілось би вас питати, але напевно найперше питання, яке От прям, прям дуже цікаве. Я от нещодавно так зрозумів, що стоп, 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 покрива ж у нас тепер на 14 жовтня, зовсім скоро. От як з новим календарем входити в життя? Мені просто? Бо я, от, наприклад, так в смислі не 14 жовтня. Як так не покрива? Як не 14? От, це, а як от священникам з тим мені цікаво просто жити? Ну насправді, е дякувати Богові, календарна реформа відбувається. Безускладнені успішно, uh -huh. особливо, якщо взяти до уваги власне масштаб змін, бо а, слід uh -huh. розуміти, що це питання, яке має коріння з кінця 16 століття, з часів, а, бо а, новий календар а, в а, Речі Посполитій запроваджувався за короля Стефана Баторія і власне. Той спосіб, в який а, був обраний щодо запровадження календаря, він і породив цю складність і це питання, тому що від початку було а, бо це кінець 16 століття, це час розквіту контрреформації, це час наступу а, на права а, не католиків в. Речі Посполиті, це досить добре відомі факти. І, власне, календарна реформа від початку використовувалася для повернення угу. тих, хто не має зв'язку із Римським престолом до такого зв'язку. А це очевидно були в Речі Посполиті доволі поширені. Якщо особливо якщо порівняти з нинішнім а, часом протестанти, бо а, протягом 16 століття а, на польських, а, українських, білоруських, литовських землях з'явилося дуже багато, в тому числі, і а, шляхетських а, протестантських а, родів, а ну, і, безперечно, православних. Так. Ось Так ось тоді а, календарна реформа а, запроваджувалася насильно. А примушували православних, що ви тепер зобов'язані святкувати так, як визначив папа. Угу. І, власне, це сприймалося як визнання релігійного авторитету римського папи всіма тими, хто не належав до католицької церкви, і це породило проблему. І ця проблема тривала довго. А більш того, навіть для унійної церкви, яка в сучасному вигляді є плід, плід Берестейської унії, одним з пунктів унії було збереження старого календаря, і до недавнього часу саме збереження старого календаря було одним з найвагоміших. Елементів збереження ідентичності, не розчинення не латинізації, не уніфікація, збереження власне свого обличчя, так. в тому числі в діаспорі А що, до речі, породило, наприклад, в 50-х 60-х роках минулого століття в діаспорі календарне розділення. А, кол... а особливо підживлене на фоні проголошення Йосипом Сліпим Патріархату, mm -hmm. а, і а, досі пам'яткою такого видимою пам'яткою такого розділення а, можна бачити в Чикаго два великих собори Святого Миколая і Володимира і Ольги, які знаходяться в сусідніх кварталах, буквально через вулицю. Бо в одному соборі, який був збудований на початку ХХ століття, перейшли на новий mm -hmm. календар. А Ті, які були незгідні, ті, які виступали за а, збереження давньої грецько візантійсько української церковної традиції, які підтримували прагнення Йосипа Сліпого до а, патріархату, і так далі, вони заснували нову громаду Володимира і Ольги і а, дотримувалися старого календаря. І власне, от весь цей комплекс. Плюс в Україні а, календарна проблема була підсилена а, тим, що новий календар нав'язувався радянською владою. Угу. І, власне, дотримання старого календаря воно стало А. Елементом збереження української ідентичності а, Б. Елементом збереження релігійної ідентичності. І v елементом такого тихого спротиву радянізації, що очевидно і дотримало це питання не розв'язаним аж до нинішнього часу. І очевидно, що велике путінське нашестя на Україну, воно знов в нові обставини поставило і релігійну спільноту, і суспільство. Тому що на календар стали дивитися зовсім під іншим кутом зору. Ані а латинізація, ані полонізація, ані радянізація нам вже не загрожує. Хотів нам, сподіватися. Нам загру... ну, в даний момент ми, ми не будемо говорити взагалі в контексті всієї історії від Адама до Другого Пришестя. А очевидно, що історія може мати непередбачувані а, повороти, як а, казали жартома не так давно, що ніколи б не подумав, що я буду радіти фразі німецькі танки йдуть на Київ. А, так Але є. бачимо, що як історія обернулася буквально за декілька десятиліть. А тож а, в конкретний даний історичний період, який є актуальним для нашого покоління, очевидно, і для наступних поколінь, а, таких загроз а, немає, особливо що ми порівняємо з іншою загрозою, а це загроза руського міра. Так і ось якраз в руському мірі, в концепції руського міра, а, збереження. Свідоме збереження виключно церковно-слов'янської мови, виключно юліанського календаря і багатьох інших елементів зовнішніх. Це є очевидно один з ключових елементів оцієї ідеології. І, власне, тому старий календар став сприйматися абсолютно по-іншому, ніж він сприймався 3, 5 чи тим більше 10 років тому. Угу. І а, коли суспільний запит зріс, і коли кількість тих, хто бажає зміни календарної, значно перевищила кількість тих, хто проти цієї зміни, а тих, хто категорично проти, стало а, абсолютна меншість, а, суспільство і церква а, а, сприйняли це рішення, ми а, пройшли свідомий шлях. А маркером для нас було те наскільки великий запит був на різдвяні богослужіння 25 грудня в минулому році, коли православна церква України дозволила офіційно проводити такі богослужіння як додаткові до богослужіння за традиційним календарем. І відповідно до тої ситуації, яку ми вивчили, православна церква України ухвалила спочатку на архієрейському соборі в травні в Києво-Печерській лаврі, а потім, в липні на соборі в святій Софії, вже по місному соборі рішення про перехід було надруковано видання вже за новоюліанським календарем, в який включено було 4 місяці цього року. І а, весь наступний рік. І ще одним маркером для нас було те, що, а, не знаючи наперед, скільки буде потрібно, а було надруковано 7,5 тисяч календарів а, угу. нових, а, книжкових бо службових товстих, і 20 тисяч календарів перекідних. Вони розійшлися менше ніж за два тижні. Тобто довелося додруковувати тираж і богослужбового календаря і календаря перекідного. І, от, наприклад, з досвіду своєї єпархії Білоцерківської можу сказати, у нас немає жодної парафії, яка б бажала залишатися на старому календарі. Хоча офіційно православна церква України надала дозвіл громадам, які бажають цього, зберігати старий календар. І власне цим також ми відрізняємося від тих а, спроб, тих намагань а, календарних реформ, які відбувалися протягом останніх століть, від часу, коли взагалі з'явився григоріанський календар. Бо а, а, жодного насильства, жодного примусу. А, якщо громада бажає, це бажання можна реалізувати. Але на практиці ми бачимо, що, наприклад, навіть а, там, де а, священники говорили про, про бажання. Залишитися на старому календарі, я знаю, на Вінничині такі були mm -hmm. приклади. А відповідно до рішення Собору Архірей дав розпорядження, щоб були проведені збори громади. Що не mm -hmm. просто священник каже, що ми хочемо залишитися, а щоб це було засвідчено рішенням громади. А громади понад 90% сказали, що ми хочемо бути на новому календарі. Ось. Тому можу сказати, що календарна реформа. Загалом сприймається в церкві успішно, безболісно. Є поодинокі критичні вислови, але очевидно, ми теж це розуміємо і це є свобода. А хто бажає може дотримуватися старого календаря, бо він не є якимось там єретичним чи злим сам собі. І так далі. А більше того, наприклад, от якщо в Києві, то, будь ласка, було ухвалене рішення, що монастир Києво-Печерської лаври про в складі православної церкви України він залишається на старому календарі. А чому а в першу чергу, тому що очевидно більшість тих парафіян, які звикли ходити до Києво-Печерської лаври, які готові полишити московський патріархат, для них складніше. Перейти відразу на новий календар, а приклад ми маємо в монастирях Святої Гори Афон. Яка територіально знаходиться в Греції, яка належить до вселенського патріархату, і Греції, Вселенський патріархат, дотримується нової юліанського календаря, але саме в монастирі Святої Гори Афон мають благословення а, дотримуватися юліанського календаря. Хоча, наприклад, ті самі священнослужителі, які служать на афоні за старим календарем, коли виїжджають в континентальну Грецію, там в подвір'я метохи, а в приписні церкви, які належать до цих монастирів. Вони там звершують богослужіння за календарем новим і жодних проблем нема. А, і ми думаємо, що от в такому режимі а, це календарне питання буде і далі а, розвиватися за певний час серед громад, тих навіть які зараз обирають, А це значною мірою це громади, які нещодавно перейшли з московського патріархату. Вони а, адаптуються до. А, Календарної реформи і з часом зможуть вже більш свідомо визначитися, чи вони будуть далі на новому календарі, чи залишаться на календарі старому. Але в цілому можемо констатувати, що календарна реформа, незважаючи на її дуже глибоке історичне коріння і вже велику складність проблематики, а сприйнята і суспільством. І самою церковною громадою успішно. Ми бачимо, що нові свята вшановуються. Точніше, свята старі, але за новим календарем, нові дати святкові. Вони вшановуються. Ось у нас вже було і святкування Різдва Богородиці, і воздвиження чесної животворчого Христа Господньої. Ми бачили, що парафіяни приходили і приходять саме в ці дні, хоча це дні були посеред тижня. Ось а, очевидно, що протягом року ще будуть складнощі, так як ви кажете, не ну, А от коли Ми... святкувати День захисника України? Розумієте, воно ж було покриви прив'язано. От тепер рішення, питання. А, ні, так це рішення вже розв'язане і прийнятий відповідний закон. і Всі святкові дати, які були прив'язані до а, церковного календаря, вони перенесені, тобто офіційно. День захисника де, вітчизни? Де, де, день захисників України є 1 жовтня, 1 жовтня. а угу. День державності 15 жовтня. Липня, день писемності і мови української теж він прив'язаний до дня пам'яті Нестора Літописця. Він буде на два тижні раніше, в жовтні, а не 9 листопада, угу. як дотепер. А я думаю, що просто цей рік. Ми пройдемо, але вже, вже можна бачити, що бо ми, як церква, наприклад, календарі ми надрукували кожного наперед великих свят, особливо ми інформуємо через соціальні мережі, через дописи, що ось ми, ми наближаємося до свята ось завтра, сьогодні, завтра, буде святкуватися таке свято. Будь ласка, зверніть увагу, що це на 13 днів раніше, ніж колись ви звикли святкувати. Але повторюся для тих, хто бажає. Святкувати за старим стилем немає заборони, немає якогось відкинення чи заперечення, це, це є право, і ми це право маємо поважати. А водночас, коли йдеться про юрисдикцію московського патріархату, то ми розуміємо, що для них і церковнослов'янська мова, і старий календар не є цінними самі собою. А є цінними більшою мірою як маркер їхнього зв'язку з Москвою. І в їхньому випадку йдеться зовсім про інші речі, ніж коли ми будемо говорити про календарне питання Вселенського патріархату, чи Румунського патріархату, чи Болгарського патріархату, чи церкви Греції, чи церкви Кіпру. Абсолютно і по-іншому це розглядається. Ну, добре. Тоді, власне кажучи. Ви самі згадали про цих товаришів, тому прийдеться про трошки і про них поговорити, тому що але спочатку хотів все-таки спитати, що відбувається зараз з Лаврою, не з точки зору там держави, держава там повідомляє, що відбувається з точки Лаври. Мені от дуже цікаво те, про що ви говорили ще рік тому, як воно потихеньку і реалізовується, як ви тоді владика і говорили. От, Власне, цей уже православ... нормально нормальний української православної церкви України монастир. що там відбувається? Тобто хто туди прийшов? Як це все буде? Чи буде він на цій території? Враховуючи що зараз ти типу знову просто держава. Короче, от що там відбувається, розкажіть, будь -як. А, перш ніж перейти до цього питання, ще до попереднього питання, знаєте, я так доволі довго і розлого казав, що от що робити, але конкретно можу дати пораду. Бо ніхто, скажімо, навряд чи з пересічних наших глядачів-слухачів не буде йти до церкви, брати великий такий цей богослужбовий церковний календар, можливо, навіть. Не готові будуть взяти а, вже зараз там цей перекидний календар. Ну і, врешті-решт, навіть коли він вдома, от хочеться вже відразу, є е, доволі простий сучасний спосіб. Є е, офіційний додаток, е, застосунок, називається Моя церква. Дуже легко запам'ятати. Моя церква. Ось в пошуку чи то. А, на Google в Play Market, чи то в відповідному розділі App Store для iOS, для айфонів шукаєте Моя церква, встановлюєте на свій телефон цей застосунок. В цьому застосунку є розділ Календар, і в розділі Календар вже всі дати подані за новим стилем. Тому можете наперед бачити, коли яке свято буде. Ну і найпростіший спосіб до того, що ви звикли, до тих дат, які звикли, наприклад, 14, застосовуйте математику, мінус 13. 14 мінус 13 буде 1, значить це 1 жовтня. Якщо а, перехід є через місяць, то відповідно враховуєте, скільки днів є в місяці, чи 30, чи 31, чи 28, чи 29. Тому, наприклад, введення, яке ми святкували 4 грудня, тепер буде 21 листопада. А те, що ми святкували 21 листопада, День архістрати Михайла, ми тепер будемо святкувати 8 листопада. Ну, треба ось, звикати. Я да. думаю, що це не настільки складно, як часом може здаватися, просто треба невеличкі зусилля прикласти. Стосовно Лаври. А, а, очевидно, що залишається бажання держави а, давати якомога менше приводів московському патріархату для піднімання галасу. І Ладно. тому, і тому, і тому а, процес відбувається, скажімо так, а, розтягнутим в часі. Не одномоментно, тобто, бо очевидно, що московські пропагандисти би хотіли, щоб перед телекамерами. А, зайшли туди якісь силові структури, почали б там когось виводити, виносити, а ці бабки клікуші там чи ці а, дивакуваті монаші монашествуючі, тому що нормальні монахи так себе не поводять. А от там ті, які розказують. Я б радів, Владику, скажу. А, і Богу, а, вигнання а, фарисеїв з храму це прям біблійний сюжет був би прекрасно. А, зрозуміло, але ось буквально <світ> розумієте, буквально ось вчора я прочитав в дописах Владики Серхія, що. А на окупованій території заарештовано окупантами декілька наших священиків, які там залишалися. А, і ви ж розумієте, що для них а, а, чим більш театрально буде щось відбуватися на українській території, тим більше буде виправдання їхнім злочинам. Вони зроблять в 10 разів а, а, гірше. А справді злочинно без дотримання будь-яких норм елементарних цивілізованих вироблених людством за останній час, але будуть це виправдовувати. Када, от подивіться у них там, от цей ось тому, а, власне, стриманість і терпеливість, це є християнські чесноти, які даються нелегко, але мають вагомі плоди і тому. Процес він триває, а ми бачимо, що відбувається поступове остаточне вилучення з користування структур Московського патріархату будівель лаври, бо ніяких законних підстав ними користуватися нема. Ми бачимо, що і центр метрополії МП Резиденція Онуфрія все вже звідти виїхало. А ще давно й добровільно. Нещодавно а, таке саме рішення ухвалила її академія, і вони переселили її до Голосієва, до а, такого доволі специфічно відомого а, монастиря. А... Імені Святого Сепара, як я його називаю, вибачте, може так не можна, але ну. Що там, ну, що я вам розказую? Я думаю, ті, хто цікавляться, особливо серед киян, вони знайомі з цими речами, але і ця інституція звідти виїхала, опечатуються торгівельні точки, інші цей плюс продовжує свою працю, продовжує своє служіння монастир Православної церкви України. А богослужіння зараз в монастирі відбувається регулярно. Бо якщо на початках йшлося про богослужіння тільки у великі свята і тільки літургії, то тепер вже і вечірні богослужіння, і святкові богослужіння в неділі в свята відбуваються регулярно. Підкреслю, за старим календарем, за юліанським календарем, тому тут треба. Враховувати, це йому. враховувати для тих, хто збирається на богослужіння. Богослужіння відбувається в Успенському соборі, а Києво-Печерської лаври очолює всі богослужіння, окрім великих святкових, як от на Успіння. Тоді, безперечно, що очолює священно архімандрит митрополит Епіфаній. А так, в звичайній недільні інші святкові дні очолює намісник архімандрит Авраамій. Ось і. Ми сподіваємося, що в міру того, як остаточно вирішене буде питання з перебуванням залишків структур московського патріархату на території Лаври, буде і нормалізовано питання діяльності. Монастиря православної церкви України. Окей, з Лаврою більш-менш зрозуміло, просто чекаємо, поки закінчиться процес. І слава тобі, Господи, що так сталося. Може, дійсно і добре. Розказуючи пан Єленський, новий голова цього органу, з яким я постійно плутаю назву, тому що Державна мене... служба етнополітики і свободи совісті. О, прекрасно. Що це якраз теж в тому числі була його позиція, що не треба швидко, але треба планомірно. Я маю на увазі по Лаврі. Власне. Добре. Власне, і це мені здається, це найбільш адекватна і правильна стратегія, коли є розуміння того, що є юридична площина. процесу. Наприклад, ми ж бачимо рішення судів вони всі на користь української держави. А В позовах, які подавали прихильники московського патріархату, відмовлено а головний рупор і такий фонтан. Альтернативної ненормативної примудрості Павло Лебідь сидить тихенько заплативши 33 мільйони за те, щоби в своїй скромній хатиночці далі, а не в Лук'янівському СІЗО, відбувати в очікуванні суду. Ось до речі, за моїми відомостями, йому пропонували обмін, але він не погодився так. Але а він не ж так? погодився. А ж так? В чому ну, проблем? очевидно, що йому любити Росію набагато зручніше е, здалеку, а не перебуваючи в самій Росії. Е, ну, вона така, е, е, як у класика російської літератури: я вас любив настранною любов'ю. Ось е, так багато тих, хто люблять Московію, насправді її люблять на відстані. І чим вона від них далі, тим вони її більше люблять. А потрапляти в неї саму чомусь не дуже рвуться. Добре, хотів спитати про, ну, власне, не тільки Київ, звичайно, ну, по-перше, і Почаївську лавру. Взагалі, що відбувається зараз з переходами, чи вони є, чи вони заблоковані, які позиції громад, позиції священників, Ну, тобто про що ми з вами говорили там ті п'ять місяців тому, коли ми зустрічалися, але от тепер я знову вже прийшов достатньо великий проміжок часу. про що бо... Процес незворотній, угу. процес незупинний. І фактично ледь не кожного дня ми маємо інформацію про те, що та чи інша громада в тому чи іншому регіоні долучилася до православної церкви України. А можу навести приклад своєї білоцерківської єпархії, де вже десятки, десятки громад долучилися до православної церкви України. А включно до речі, дякуючи. Позиції міського голови і міської ради, uh -huh. кафедральний собор Спасо-Преображенський був вилучений з користування руського міра і повернутий до служіння власне, українській громаді і з липня. Цього року ми звершуємо богослужіння в головному храмі Білоцерківщини, і навіть ось на свято Преображення Блаженнішої митрополит Епіфаній, престольне свято цього храму очолював в Преображенському соборі божественну літургію. І так відбувається практично по всіх регіонах. Очевидно, що чим ближче до лінії фронту, тим ці питання складніші. А, Парадокс. А, знає, здавалося б. Здавалося б, ну, от я вам можу навести приклад по Донеччині, по Херсонщині. Абсолютно страшна, але логічна мотивація. Священники кажуть, що ми знаємо, но, кажуть, наш храм знаходиться на відстані прильоту. А, ну, да. І а, ми. Абсолютно можемо чекати того, що як тільки а, московити дізнаються, що ми пішли остаточно з руского міра, до нас просто прилетить. До нас так, при... і так прилетить? Вони ж не жаліють церкви. А, а, вони церкви, вони церкви не жаліють, але ви ж розумієте, що одна справа, коли це ну а, відбувається просто тому, що вони обстрілюють там по квадратах по території. Інша справа, коли це робиться, абсолютно свідомо ну, наприклад, я абсолютно впевнений, що агафангелу в Одесі кафедральний собор зруйнували просто по дурості. А ви так думаєте? А, По дурості, по криворукості. Ну, розумієте, а, а, м... а чим не легендування, Владико? Ні. А чому ні? ні абсолютно Кого легендувати? В чому? Ну, дивіться, поняття, що він в за чому? гроші завжди. В чому? Ну, щоб він зараз сказав, ну все, що? тепер що? я буду просто... Та, та, та що він сказав? Він, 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 він і після цього нічого не сказав. Він і після цього нічого не зміг себе видавити і так далі. Він завжди, як був е прихильником е е того, що є зараз владою, так і залишається. Просто зараз він розуміє, що для нього Кремль став минулою владою, а українська влада е владою актуальною. Тому він став робити якісь реверанси в сторону української держави. Ось, але ну, принципово це ж нічого тобто, ви думаєте, е не змінило. в порівнянні з тим. Е е з тими руйнуваннями, які це було завдано, ну, яка тівчинка виділки не, не варта. Тому це абсолютно це, це просто криворукість, криворукість, недолугість, дурість. А, ну, хтось вже довше жив, хтось менше жив, хтось просто вже знає з підручників історії радянську владу, але ну, ми ж знаємо, що воно все воно в Радянському Союзі все так робилось. О, а в і бось. От, от так, якось воно це. Але а, якщо це робиться спеціально і прицільно, очевидно, що це. Ну, от е, ще один приклад. А з одного боку, ми знаємо, як Москва активно намагається загравати з Ватиканом, <зров> і який має певні успіхи в цьому, і які. Дещо дивні заяви, скажімо так, римський понтифік час від часу ка подає, подає до аудиторії, і потім всі ресурси починають підліжатися до того, що пояснити, що нам насправді з того, що ми самі почули від нього, треба розуміти не те, що ми зрозуміли, а щось зовсім протилежне. Але ось сьогодні вночі прилетіли московицькі... Шахеди в склад з гуманітарною Львові, допомогою, да. в тому числі той, яка була надіслана від католицької церкви від від Ватикану ну, від Карітас, Так, і да. 300, 300 тонн гуманітарної допомоги згоріло. Тобто, очевидно, що навряд чи московити спеціально планували знищувати гуманітарну допомогу, надіслану саме від католицької церкви. Бо в медійному просторі, в тому числі взаємостосунках з Ватиканом, ну це навряд чи їм додає плюсів, але вони там напевно собі в своїх звітах написали, що вони 100 тисяч мільйонів абрамсів знищили там чи а, ракет якихось, чи там польсько-африканських найманців, чи ще не відомо чого. Ось, ну але по факту є те, що є. тому повертаючись до питання ближче до. Лінії фронту ці, складніше. набагато складніше а, а, зорганізовувати власне, а, сам перехід фактично, але тим не менш настрої ми бачимо навіть і по соціологічних опитуваннях, і так далі. Московський патріархат соціологічно втратив абсолютно свою базу підтримки. А, і а, це лише питання часу, коли оця а, а, соціологічна реалія. Яка вже є, поступово перетвориться і на реалію юридичну стосовно релігійних громад. Безперечно, що буде якась частина. От так само, як є та частина, яка готова і зараз про російські політичні сили підтримувати і за них голосувати. Є, безперечно, ті, хто і зараз в соціологічних опитуваннях кажуть а, про те, що нам треба мати дружбу з Росією і так далі. Так, їх невеликий відсоток абсолютно, але вони є. Так само буде якась частина тих, для кого зв'язок релігійний з Москвою є важливіший, ніж православність, ніж християнство і все решта. Але суспільного значення, як дотепер Московський патріархат мав протягом останніх трьох десятиліть, в Україні ця інституція вже не буде мати. І як така. А, що найважливіше, не буде вже інструментом зовнішнього впливу на Україну. Угу. Вони не зможуть впливати на політичний процес, вони не зможуть впливати на суспільний процес, і буде просто річчю сама в собі. Вони, от самі для себе, вони будуть існувати, але це буде абсолютно вже інший рівень загрози, ніж е, це було дотепер, і навіть до повномасштабного нападу. А от дивіться, Владико, тут пише. Дружина одного з ваших отців, вашої церкви, сумщини. от цікані я просто зацитую. На сумщині все дуже сумно. Це просто люди, люди слухають. от що пишуть е, недобиті деркачі, роблять це проти ПЦУ. в глухові. мер розповідає сім'ям загиблих воїнів. В мене прямо в якийсь дежавю з 14-тим 14 роком. Що їх треба відспівувати виключно у московських попів, а не розкольників ПЦУ. Який зараз рік? На жаль, одиниці наважується наважуються на чин похорону, який проведе український священник Дехто банально боїться, що мер знайде, як відомстити рабство і повна безкарність деркачів московської квазіцерковної агентури дає свої гіркі плоди. От-от люди пишуть прямо. Знаєте, якщо людина страждала від ракової хвороби тривалий час. І потім внаслідок лікування настала ремісія, а навряд чи а, в один момент а, людина може вважати себе здоровою. А, так само, як українське суспільство ще понад два десятиліття після відновлення незалежності відхаркувало комунізм, понад два десятиліття відхаркувало. І остаточно ми, напевно, вже відхаркнули його тільки. З великим нападом. Певно. Бо навіть, навіть після початку війни, після 2014 року, згадайте, з яким в деяких місцях скрипом і, і йшла декомунізація, Тей, зараз іде. зняття пам'ятників Леніну а, і так далі. Скільки говорили, що це ж історія, нам це треба зберегти, і так далі. І так далі. А тому не треба дивуватися, що особливо там, ну якщо говорити конкретно про деркача, це людина, яка найтіснішим чином пов'язана була з одного боку з московським патріархатом, з іншого боку, з Російською Федерацією, ну, він Російський агент офіційно визна навіть американцями, от, от, власне, власне, про це йдеться. З іншого боку, це людина, яка послідовно вибудовувала свою політичну мережу а, на Сумщині. І а, обиралася з, звідти народним депутатом неодноразово. Ось. І тому, очевидно, що в одну мить це все нікуди не подінеться, в одну мить це нікуди не зникне. І тут, а, питання але не, тільки, але питання тут не тільки, що ми ж роз, маємо розуміти, питання ж не тільки до. Деркача. Ну, зрозуміло, до нього питання мають бути у правоохоронних органів, і все це має відбуватися в юридичній площині. Тут зрозуміло. Угу. А до нього, як до політика, взагалі вже не повинно бути ніяких питань, тому що він не повинен бути політиком а, в Україні з тим шлейфом, який є за Дотік. ним. Ось а, питання до тих, хто працювали з ним. На тій самій Сумщині, хто ви і з ким ви, але ще більше питання також і до рядових людей. Вибачте, ми вільна країна. І від вас залежить. Якщо ви не хочете, щоб у вашому селі і у вашому місті був московський патріархат, просто зробіть так, щоб його там не було. Бо з кого складається московський патріархат? Якщо він буде складатися з одного священника. Чи навіть там мера, чи ще когось, то це не буде громада, вони не зможуть існувати. Вони ж паразитують на вас, на ваших страхах, на міфах. Бо, ну, очевидно, знаєте, просто вражаюча історія в Чернігові. Це було наступне питання. Вражаюча історія в Чернігові. Московські діячі, скажімо так, попи. Освятили російські ракети. До речі, Кирил Гундяєв він є почесним професором Російської академії імені Петра Великого ракетних військ. Почесний професор. Так от є ж багато фотографій, це mm -hmm. освячення, благословення цих ракетних ракетної зброї російської і загалом зброї, але конкретно ракет. Російська ракета прилітає в центр Чернігова, гине дитина українського військовослужбовця. Жахлива історія. І дитину відспівують в, московський московський па так. в московському патріархаті. От як це? А, а це плід тривалої, а, планомірної глибокої пропаганди. Плюс, розумієте, а, московський патріархат, якщо а, протягом ну. Останніх трьох десятиліть умовно кажучи, особливо до великого нападу, він все-таки сприймався як а, а, респектабельна організація. Yeah. Від моменту великого нападу, вони дуже стрімко переходять до секти. До конкрету, от реально, а, все менше там від православ'я, навіть позірно. Якщо ми послухаємо Гундяєва. То там ну, от, чітко видно, що це вже неоязичницький культ, де місце Бога зайняте е, Росією, де е, місце спасіння зайняте Ну, етнофілітизм. І е, е, всі елементи е, язичницької релігії, які просто мімікрують під православ'я, вони дуже добре наявні. Але. Яка проблема будь-якої секти? Коли людина витрачає роки чи навіть десятки років свого життя на перебування в секті, а потім, зрештою, усвідомлює, де вона перебувала і кому вона віддала свою душу, своє життя, а, роки часу, а, це буває, цю реальність дуже складно буває сприйняти. І людина до останнього готова переконувати сама себе, ні все однозначно. А ось і ось е, е, ця брехня, що ми тепер не московський патріархат публічно, нічим не доведена документально. Але от ми просто заявили, ми не московський патріархат, як в сумах на, на соборі вивісили, ми не московський патріархат. Добре, що ви в сумах на соборі вивісили. А чому ви досі свій статут навіть не вивісили, в якому насправді не сказано, що ви не московський патріархат, але хоча б підчищено це. Але ви досі цього не зробили. Бо оголошення на соборі це не документ, це для людей. А от коли буде папір з печаткою, підписом і а, публічно визнаний, що так, от ми вже такі рішення прийняли. Ми не московський патріархат. Це буде для Москви підставою для суду. І Гундяєв дуже чітко натякнув на це в липні цього року, збираючи єпископів російської церкви в Троїце сергієвій Лаврі, що хто стає на шлях розколу, той отримає відповідні наслідки. Наприклад. Що проклянути черговий раз, дає так. Так, так, да? а, так ну, Ось приклад, приклад <риклад> почесного патріарха Філарета, колишнього предстоятеля Київського патріархату. І що? А, що? Ну, <риклад> ну, ну, Наклали вони на нього Анафему. І що, а що? вибачте, митрополит Онуфрій – це не митрополит Філарет. Це теж правда. <риклад> Бо весь авторитет митрополита Онуфрія зараз тримається на, власне, на тих людях, які слухняно. А йдуть форватері а, московської церковної політики, і так само фанатично, як вони сьогодні його супроводжують, його підтримують, ходять на його служби і кажуть, що це наш е, святий е, наш старець, наш духівник і так далі. Завтра вони з таким Возьмите. самим рвінням і захватом будуть плювати на нього, проклинати його і казати, що він сатана, в рясі, зрадник і, е, е, і безбожник, тільки тому, що їм це скаже Москва. І прикладів того, як Москва це робить, є досить багато в історії минулого часу і сьогодення. Тому не треба дивуватися. Це теж одна з специфік секти. Коли Гуру з гори сказав, оце святий, всі будуть цілувати, казати, це святий. Завтра він скаже плювати туди. Ну Буду плювати будуть плювати. Це феномен добре описаний у Орвела і здається, Московська патріархія у цій реальності дводумності. Дабл thinkін, це дводумність, коли одночасно можна казати, що це і святий, і безбожний ну, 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 подивіться, російська церква, російська держава, російське суспільство кланяються Миколі другому. І Сталіну. І кланяються Сталіну. Да, да, да. Чому не у не них реально. Микола ІІ святий, і Леніну мавзалії. Да, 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 Вони це... і могилу Миколи цілують, і гроб Лєніна цілують. І у них немає ніякого дисонансу. Чому? Тому, що, і насправді, той тому і той. що вони насправді не шанують ні особу Леніна, ні особу Сталіна, ні особу Миколи II. Вони шанують великою Росію. Асоціюється у них з Миколою Велика Росія, і з Леніним асоціюється Велика Росія, і з Сталіним асоціюється Велика Росія. Більше того, я абсолютно впевнений, що е, хвороба російського суспільства настільки глибоко зайшла і укорінена. Що коли і цей здохне, ну Путін. то він стане в один ряд з Іваном Грозним, Петром Ім і Сталін Людина, яка найбільше зла принесла не тільки сусідам, але й своєму власному народу, будуть ходити на його могилу, будуть приносити квіточки, будуть ставати на коліни. Будуть робити пам'ятники і казати: оце був великий правитель, оце був мощ. Ну, мені здається, знаєте, коли росіяни когось в чомусь звинувачують, це означає, що вони говорять насправді про себе. От коли вони кричать, що ми сатаністи, то насправді сатаністи це класичні. прямо вони люцикоріанці язити. Достань подивитися. Гла... Главний храм вооружених О, сіл Російської це Федерації це оце Чорно-Зелене капіще. Да. Оце є храм Антихриста. 100%. 100%. 100%. Оце є капіще сатани. Яке просто мімікрує під християнство і під православ'я. І... Тому, ну, на жаль, нічого дивного. Як ви думаєте, в результаті, от, найвищі керівники. У ПЦМП. От яка їх доля? Вони лишаться в Україні. Вони що будуть робити? Підуть на маргінес, чи втечуть такі в Росії в результаті, коли ця війна закінчиться, і ми дорозберемося з ними до кінця. Частина, частина втече в Росію. Угу. Частина. А частина спробує все-таки знайти а, своє місце в українській церкві. Тільки не приймайте Агафангела, ну, пожалуйста. А, Якщо він навіть буде дуже просити, а він буде. А, буде, а, буде. Ну, ну знаєте... Ну, <гум> <гум> він же прийде до вас, це 100%. Не, не, прийде. Ні, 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 не прийде. Так. Не, не, не прийде. Знаєте, можливо, якби а, років 30 тому якби він був молодший. Можливо. Якби йому дали наказ, можливо. А, там, там, там є такі. Може, й дадуть. Ні, йому точно не дадуть. Але там є такі. І більше того ми знаємо, і ми бачимо, хто продовжує грати в ігри, хто позірно розповідає про свою готовність, причому роками. Роками розповідає. От є, наприклад, один архірей. Не буду в ефір казати, хто, але є. Один архіра, який роками розповідає, що він ну, він насправді проти Москви, що він дуже все добре розуміє, що треба нам єднатися, Але... треба порозумітися. Але на практиці робить абсолютно протилежне. На yeah. практиці він робить все для того, щоб не єднатися. На практиці він а, всередині України і а, за кордоном а робить все для того, щоб тільки наробити от якось заколоту. А Ларчик просто відкривається. Ниточки з Москви довгі, але занадто міцні, і очевидно, що коли Москва зрозуміє, що не не це не, не Путін, ті, хто будуть після нього, вони зрозуміють, що вони цю боротьбу програли. Цю війну програли, вони будуть пробувати закладати закладочки на майбутнє. Ось і тому очевидно, і такі будуть. Бо це мене найбільше насправді лякає. Власне, знаєте, от, такі а, от знаєте, ну але вибачте, ну вовків боятися в ліс не ходити, а просто треба розуміти цю небезпеку. Треба розуміти, що ну не всяка людина, яка приходить до української церкви, чи до української політики, чи до української журналістики. Чи до української науки, чи до волонтерства, чи навіть до Збройних сил України насправді надихається виключно честю, гідністю, любов'ю до України і патріотизму. Завжди так було, є і буде. Питання не в тому, чи це є, в принципі. Питання в тому, наскільки ці явища є маргінальними, наскільки ми адекватно можемо на них реагувати, коли вони виявляються. Бо ну, це так, як хвороба. Всі люди хворіють. І, е, врешті-решт, ніхто не безсмертний на цій землі, всі помирають. Але це ж не означає, що ми повинні відкинути систему охорони здоров'я і сказати, ну так як ми не можемо всіх зробити здоровими, то ми тоді ну, нічого не можемо зробити. Питання в тому, а, чи є система охорони здоров'я, чи її нема, чи вона ефективна, чи вона неефективна. Коли ви захворіли, чи ви можете отримати допомогу, чи ви цю допомогу отримати не можете. Так само і тут питання тільки в реакції. Якщо виявляється хвороба, яка реакція? Яка реакція суспільства, яка реакція спільноти, громади, церкви? А, і, і ми дотепер бачимо дякувати Богові, що ця реакція а, практично завжди є адекватною. І відповідально, і а, коли хвороба виявляється, то а, робиться все для того, щоб цю хворобу якомога швидше локалізувати і нейтралізувати. І саме цього, власне, напевно, і побоюється в Москві, саме цього і побоюється в Москві, і побоюються прихильники Москви, а, що вони не, не зможуть. Відігравати ту роль, яку вони зараз відіграють, а в нових реаліях. І тому вони на вищих шаблях настільки вперто тримаються старого і настільки вперто сподіваються, що ну от зараз воно так, але потім ми все ж таки зможемо повернутися до того, що було раніше. Зрозуміло, дякую вам дуже за розмову. Щиро побажаю, щоб все-таки ще при нашому житті в Україні не залишилося жодного православного храму, який би не належав до Православної церкви України. Вибачте, ну там є інші конфесії, але я маю на увазі до саме православних храмів. Бо все-таки, ну і все, там уже далі будемо розбиратися. Це вже нюанси, насправді. Дякую вам дуже за розмову. Це був владика Євстрації Зоря, митрополит Білоцерківський і речник Православної церкви України. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.